Россия ТВ представляет. В Одесі на Дерибасівці стоїть знаменитий стілець, на якому дуже люблять фотографуватися туристи. Сьогодні ми з Міклухою в гостях у людини, яка все це вигадала і зробила своїми руками. Якось адміністрації Одеси стрельнула в голову ідея створити пам'ятник Ільфу і Петрову. Причому, щоб пам'ятник цей був оригінальним. Ідея стрельнула, а от втілити було нікому, поки на горизонті не з'явилася фігура – Михайло Рева. Не посидів на ревівському стільці, вважай, що тебе в Одесі не було. Коли я роблю цю роботу, я до неї відношусь дуже серйозно. Тому що я знаю, що пройдуть роки, а він буде стояти. Но когда вот я сделал уже эту работу, я уже как бы все равно подходя к ней, я думаю о том, что может что-то я не сделал, может что-то не так. А когда я вижу, что все нормально, она нравится людям, значит я сделал то, что я мог сделать. Хто здатний на велике, тому маленьке тим більше під силу. Ми познайомилися з Михайлом в напружений для нього період. Він якраз виконував замовлення одного престижного фестивалю в галузі архітектури. За вкрай обмежений час він мав зробити солідну кількість призів ручної роботи. А отже, працював як каторжний. Йому не живеться спокійно, але він не хоче робити все за стандартом. Сам факт співавторства з Ерстом Неізвісним вже багато про що свідчить. Хто був на одеському морвокзалі, той, напевно, бачив такого собі накачаного хлопчика, офіційна назва якого – «Золоте дитя». Ставляться до нього по-різному, але повз скульптуру, без коментарів, ніхто не проходить. Пространство вообще самое главное в создании пластики, потому что есть такое выражение. Сначала человек формирует пространство, потом пространство формирует человека. И поэтому среда сама как бы очень главна в этом вопросе, потому что от окружения идет решение самой вот этой точки, которая как бы фокусирует на себя уже все внимание. Потому что скульптура – это как… Такая любимая дочка архитектуры, она всегда является изюминкой. Цього ангела знає вся Одеса. Коли споруджували цей будинок, то одна з конструкцій, що була трохи вище за нього, зірвалася. Трагедія здавалася неминучою, адже внизу працювала бригада будівельників. Але конструкція, вдарившись об крило ангела, впала в єдине місце, де не було людей. Як хочете, так і розумійте. На відкриття тут випустили 100 голубів білих. Ну, їх покупали на староконному ринку, там, де у нас торгують голубями. Они обычно специально продают, а потом они обратно прилетают. Вот их выпустили, они все остались здесь жить. У нас наверху на крыше сделали специальную голубятню, и там уже рождается уже третье поколение голубей.
Потому что человек, когда он творит, он и является человеком. Ось така у нас сьогодні з Міклухою була архітектурна, скульптурна, пластична зустріч. І наостанок ми хочемо подарувати вам суто одеську мелодію зі спеціального музичного автомата.